Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу, і тема наступного прес-брифінгу – це прес-конференція місії Світового конгресу українців та Українського конгресового комітету Америки щодо підсумків спостереження за другим туром президентських виборів. Сьогодні наші доповідачі – Євген Чолій, голова місії Світового конгресу українців, Андрій Футей, заступник голови місії Світового конгресу українців, голова місії Українського конгресового комітету Америки. Тож просимо вас до слова. Натисніть на кнопку, будь ласка. Я повторюю, бо я не відкрив мікрофона. Я називаюся Євген Чолій, і я є головою міжнародної місії Світового конгресу українців зі спостереження за виборами 2019 року в Україні. Міжнародна місія Світового конгресу українців ЧСКУ зі спостереження за виборами 2019 року в Україні є третьою за величиною міжнародною спостережною місією на президентських виборах в Україні після спостережних місій Бюро демократичних інститутів і прав людини Організації з безпеки та співробітництва в Європі чи ОБСЄ та Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами чи ЕНЕМО. Місія СКУ зареєструвала 249 короткотермінових спостерігачів в Центральній виборчій комісії України. Вони походять із 18 країн, а саме із Австралії, Білорусі, Грузії, Естонії, Ірландії, Канади, Литви, Молдови, Німеччини, Польщі, Румунії, Словенії, Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Чехії, Швейцарії та Швеції. Місія СКУ також тісно співпрацювала зі спостережною місією її складової організації Українського конгресового комітету Америки чи УКК, яка зареєструвала 88 короткотермінових спостерігачів у ЦВК. Разом місії СКУ та УКК зареєстрували 337 короткотермінових спостерігачів у ЦВК. Місії СКУ та УКК спостерігали за виборчим процесом у 19 областях України, а саме у Вінницькій, Волинській, Дніпропетровській, Донецькій, Житомирській, Закарпатській, Запорізькій, Івано-Франківській, Київській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Херсонській, Черкаській, Чернівецькій та Чернігівській. Крім того, місії СКУ та УКК спостерігали за голосуванням в українських дипломатичних місіях у 25 країнах, а саме в Аргентині, Білорусі, Болгарії, Сполученому Королівству Великої Британії та Північної Ірландії, Греції, Данії, Естонії, Ізраїлі, Іспанії, Італії, Казахстані, Канаді, Латвії, Молдові, Німеччині, Польщі, Португалії, Румунії, Сербії, Сполучених Штатах Америки, Туреччині, Угорщині, Франції, Хорватії та Швейцарії. Місії СКУ та УКК є єдиними міжнародними місіями, які спостерігали за виборчим процесом в українських дипломатичних місіях по світу. Місія СКУ робить висновки на основі прямого короткотермінового спостереження, а також на основі зустрічей з високопосадовцями державних установ, засобів масової інформації, громадських організацій та міжнародної спільноти. Місія СКУ здійснила аналіз проведення президентських виборів на основі міжнародних зобов'язань України щодо демократії, верховенства права,
свободи слова та проведення вільних і справедливих виборів. Короткотермінові спостерігачі СКУ зафіксували незначну кількість порушень. Ускладнений доступ людей похилого віку та людей з обмеженими фізичними можливостями на виборчі дільниці, розміщені на другому та третьому поверхах, залишаються проблемою. Однак ці поодинокі порушення не вплинули на результати виборів. Найбільшою перешкодою цих виборів була брутальна гібридна агресія Російської Федерації проти України, яка триває понад 5 років та включає збройну агресію на сході України та нелегальну окупацію Криму. З огляду на це, українські громадяни не могли голосувати на окупованих Російською Федерацією територіях Донбасу і Криму. Однак владні структури України створили режим сприяння для внутрішньопереміщених осіб з Донбасу та Криму, які могли голосувати під час виборів завдяки запровадженню спрощеної процедури зміни місця голосування. Рівно ж, через наявні ризики і загрози виборам та неможливість запевнити безпеку українським громадянам, які перебувають в Російській Федерації, ЦВК вирішила не відкривати виборчі дільниці в цій країні. Але громадяни України, які проживають в Російській Федерації, могли скористатись своїм конституційним правом голосувати в дипломатичних місіях України, які знаходяться в Грузії, Казахстані та Фінляндії. Владні структури України доклали значних зусиль, щоб вибори були прозорими та пройшли на найвищому рівні, без використання адміністративних ресурсів для підтримки будь-якого з кандидатів. Правоохоронні органи України також успішно забезпечили виборчий процес, незважаючи на продовження гібридної агресії Російської Федерації проти України. Виборці змогли здійснити своє волевиявлення у день виборів. Дані ЦВК підтверджують явку виборців на рівні понад 62%. Це означає, що українські виборці мають високий рівень довіри до виборчої системи, що є ще одним кроком вперед для розвитку демократії в Україні. На основі результатів спостереження місії СКУ президентські вибори в Україні 2019 року відповідають міжнародним стандартам проведення демократичних виборів. Попередні висновки, зроблені до завершення підрахунку голосів та оголошення попередніх та остаточних результатів виборів, судового розгляду можливих скарг та апеляцій. Місія СКУ оприлюднить остаточний звіт із пропозиціями для потенційних вдосконалень виборчого процесу, зокрема, з такими рекомендаціями. Перше. Передбачати, щоб дебати кандидатів у президенти України відбувалися хоча б за тиждень перед днем голосування, а не за кілька годин перед днем тиші. Два. Законодавчо скасувати день тиші як застарілу процедуру, яка, зокрема, не враховує значну роль соціальних мереж, які не обмежені у просторі. Три. Передбачати, щоб судові оскарження рішень виборчих комісій завершувались так, щоб ЦВК могла виконати покладені на неї зобов'язання згідно з виборчим законодавством. І чотири. Забезпечити створення в медіапросторі
рівних умов для кандидатів у президенти України, що включало б однаковий час та рівномірне представлення кандидатів. Місія СКУ дякує народу України за його гостинність під час її роботи в Україні, а зокрема 21 квітня, у день моніторингу другого туру президентських виборів в Україні. Хочу також вас поінформувати, що від 4 березня цього року 122 довгострокових спостерігачів місії СКУ здійснюють медіамоніторинг 15 мовами на наявність дезінформації щодо України загалом та президентських виборів, зокрема, у 28 країнах світу, а саме в Австралії, Азербайджані, Аргентині, Бельгії, Бразилії, Греції, Естонії, Іспанії, Італії, Казахстані, Канаді, Латвії, Лівані, Мозамбіку, Молдові, Німеччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Польщі, Португалії, Сербії, Словаччині, Сполученому Королівству Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучених Штатів Америки, Україні, Франції, Хорватії, Чехії та Швейцарії. Місія СКУ представить свій проміжний звіт щодо медіамоніторингу в середу 24 квітня о 10 годині в українському кризовому медіа-центрі. Щиро дякую за увагу і тепер передаю слово панові Андрію Футею, президентові Українського конгресового комітету Америки та голові місії УКК. Прошу. Дякую, пане Чулі. Український конгресовий комітет Америки УКК – найбільша представницька організація американців українського походження, є однією з небагатьох неурядових організацій та єдиною українською американською організацією, зареєстрована в Центральній виборчій комісії України. Нагадаємо, що президентські вибори відбувались на фоні постійних викликів суверенітету та територіальної цілісності України. Внаслідок збройної агресії, що триває на Донбасі, незаконної анексії Криму Російською Федерацією і гібридної війни в Україні, вибори не могли відбутись в Криму та окремих районах Донецької та Луганської областей, які не знаходяться під контролем української влади. При цьому УКК дає українському уряду, котрий доклав максимум зусиль для того, щоб забезпечити вільне волевиявлення виборців, аби їхні голоси були почуті. Місія УКК відзначила дуже мало порушень. Ті, про які були повідомлено, не мають системного характеру і не впливають на результати виборів. Деякі наші спостерігачі висловили занепокоєння з приводу розташовування виборчих дільниць на другому і третьому поверхах, що ускладнувало доступ виборців з обмеженими можливостями до місця голосування. 88 офіційно зареєстрованих від УКК міжнародних спостерігачів за виборами, які працювали спільно зі Світовим конгресом українців на обох етапах президентських виборів, повідомили, що процес голосування продовжується мирним, ефективним, прозорим і демократичним шляхом. За звітами наших груп короткострокового спостереження, 97% відсоток виборчих дільниць виконували свої функції добре або дуже добре. Це високий рівень продуктивності для будь-якого виборчого циклу. УКК стверджує, що другий тур виборів 21 квітня відповідав міжнародним стандартам вільних і чесних виборів і точно відображає волю українського електорату. Фактично, вони, можливо, були найкращими виборами після відновлення незалежності України у 1991 році.
УКК підтримує народ України і його прагнення бути єдиною, незалежною і демократичною державою і бажає новообраному президенту сили в нормалізації та стабілізації ситуації в Україні для розвитку демократії. Ми будемо разом з українським народом у його прагненні продовжувати реформи, включаючи насамперед припинення ендемічної корупції, що забезпечить подальшого розвитку української економіки, демократичних інституцій, євроінтеграції та членства НАТО. Будемо захищати українську мову, ідентичність і культуру. На кінець, УКК висловлює щиру вдячність усім членам своєї делегації, які добровільно витратили свій час і свої кошти для участі в якості міжнародних спостерігачів на виборах в Україні. Їх відданість принципам демократії заслуговує на глибоку повагу та пошану. Дякую за увагу. Дякую, Андрію. Як є якісь запити, то ми готові відповісти на ваші запити. Андрій Мигель, Інститут лібералізму. Дуже вдячний за вичерпні відповіді. У мене є кілька запитань. Як ви оцінюєте політичну боротьбу в Україні? Бо ми зробили крок на шляху до демократії прозорими виборами, але перед цими була все-таки політична дискусія двох опонентів. І друге запитання. За цими 300 цифрою в 300 чоловік, які приїхали в Україну, є конкретні долі? Чи могли би трошки розповісти, хто це були люди і як вони добралась, бо українці, я підозрюю, найбільша діаспора в світі, а ми не всі знаємо, хто, де і як. Дякую. Дякую. Я думаю, що щодо першого вашого питання, ми рекомендували в нашому звіті, щоб дебати фактично відбувалися. Очевидно, ми б хотіли, так як в кожній країні, щоб дебати були дебатами, де обговорюються певні програми, бачення майбутнього, але до великої міри дебати залежать від кандидатів і так, як вони вважають, відповідно представити себе своєму електорату. Однак ми вважаємо, що є ненормально, щоб дебати відбувалися і завершувалися ввечір, пізно, перед днем тиші, і наступний день вже були вибори. На нашу думку, дебати є важливою частиною виборчого процесу, і після таких дебат повинні відбуватися і різні дискусії між експертами, між громадянським суспільством, і загальні пересічні українці повинні мати відповідний час, щоб передумати над тим, що було обговорено під час дебатів. Тому ми в наших рекомендаціях будемо, і сьогодні озвучили це, а більше те вичерпно представимо в нашому заключному звіті, де будемо рекомендувати, щоб дебати відбувалися хоч тиждень перед виборами. Щодо деяких таких історій відносно наших спостерігачів, то часто ми говоримо, що українська діаспора жиє і є фактично інтегральною частиною українського народу, але ми під час тих виборів це доказуємо і доказували не тільки великим числом людей, які брали участь у тих виборах, не тільки тим, що, скажімо, в Сполучених Штатах Америки дуже багато українців вчора святкували Великдень і помимо того залишили свої родини в Америці і приїжджали на ці вибори. Ми мали людей, які з Польщі їхали дослівно цілу ніч, 24, деякі 24, 23, 24 години, щоб приїхати, один день спостерігати і на другий день назад їхати. Але, можливо, такий найбільш яскравий приклад – це є одної жінки з Австралії, вже на пенсії, яка на перший тур приїхала і спостерігала, вона день перед виборами поїхала в той регіон, де буде спостерігати, пішки перейшла, як найбільше покрила терен, щоб запізнатись з цією дільничою. На другий день була вже від 7-ї рано і спостерігала до 3-ї над рано, як закінчили числити вибори. І після того до мене підійшла на наступний день і каже, я вже не відчуваю ніг, але я приїду на другий тур. І вона на другий тур приїхала,
і сказала: «Я покриваю і покрила свій лет, і перший, і другий з Австралії. І лети, і готелі, і все проживання, і грошей, які я відложила на свою пенсію». Так що це показує, до якої міри українці, які живуть в діаспорі, хочуть і бажають реально не гаслами і кличами, а реальною працею, пожертвою включатися в розвиток демократії і державотворення в Україні. Ще запитання? More questions? Якщо запитань більше немає, то ми всім дякуємо за увагу та будемо завершувати. Ми маємо, і тут пан Володимир Кістяник має кілька копій наших звітів, і є звіти УКК. Як хтось хоче взяти собі одну копію писемну, то прошу дуже. Щиро дякую за увагу і за участь. Так, шановні гості, матеріали з результатами прес-брифінгу.